До 15 осіб з коронавірусом щодня приймає Хмельницька інфекційна лікарня. І так останні два тижні. Середини лютого кількість госпіталізацій зросла наполовину. За тиждень минулий поступило 65 людей з підтвердженим діагнозом COVID. Поступають як дорослі, так і діти. Переважно у закладі перебувають пацієнти, у яких, крім коронавірусної інфекції, є ще й важкі супутні патології. За минулий тиждень на Хмельниччині від COVID-19 померли 7 людей. У нас було 4. Але ці 4 – це були люди старшого віку. Двом з них було за 70, ще двом за 80. У них була важка супутня патологія. Наразі виражена дихальна недостатність разом з серцевою недостатністю. Нині в реанімації перебуває 7 дорослих та 2 дітей, які мають підтверджений COVID. Тим часом побільшало звернень і до сімейних лікарів. Люди скаржаться на симптоми ГРВІ. Якщо в прошлому році по ковіду у нас було захворювання за 2 місяці, січень-лютий, 7560, то за 2 місяці 23-го року всього 479. Тобто, якщо порахувати математично, то в 16 разів зменшилось. Упродовж січня лікарі, які працюють в амбулаторіях центру ПМС номер 1, встановили діагноз ГРВІ у 1500 пацієнтів. У лютому таких вже більше 2000. Звертаються і діти, і дорослі однаково зараз. Захворювання, в принципі, ну, я не сказала, що це якась важка. Тобто, перед цим був у нас в грудні, в січні був грип. І це було важче набагато, а зараз звичайне ГРВІ. Так часто буває в цю пору, тобто це перехід з зими на весну, та дуже часто таке буває. Діти зараз вони в бомбосховищах, також це я пов'язую, після того, як довго сидять, вони також хворіють. Аби уникнути вірусних інфекцій, лікарі рекомендують зміцнювати імунітет, правильно харчуватись, стабілізувати сон та гуляти на свіжому повітрі. Олександр Семенюк, Володимир Паламар, новини міста.